Вони давним-давно вже українці. Вони вже давно українці, п'яте покоління. Ось цей з київського зоопарка. Покажи орла, красень. Гляньте, які в нього крила. То я? Папа, звісно, я папа. Дресирувальник папух Володимир Городицький має 4 птаха. Каже, ці пернаті відносяться до диких тварин. Ніхто нікого нічого не заставляє. Ніхто не примушує щось робити. Ми з ними спілкуємося. Вони мені підказують, що хочуть, а я їм. Складності дресирування не в репетиції трюку, а аби домовитися і пояснити їм. Якщо щось папуги не хочуть робити, то не роблять. Те, що зараз розповідають зоозахисники, неправда. Якщо тварину хоч раз вдарити, вона більше в руки ніколи не піде. А ви подивіться, яка в нас любов. Вони мене ревнують один до одного. Я в них як тато. Я не знаю, що без них робити і чим займатися. Якщо приймуть законопроєкт, то постраждають всі – і тварини, і люди. Я їх не віддам. Як це? Куди? Це ж мої діти. Микола Морундель дресирує домашніх тварин упродовж 22 років. Нині має 2 карликових кізочок, звичайних, ламу, поні, 2 сербернарів і в'єтнамську свинку. Каже, які трюки робити, підказують самі тварини. Головні інструменти дресури, ласка та смаколики. І мені дуже прикро, що от, припустимо, зараз кажуть, що треба їх забирати. Чому забирати, я не розумію. Я дивлюся, що вони мені пропонують. Вона пропонує бити ножкою. Вона хоче, дай мені смаколика. Я кажу, будь ласка, я їй даю. Вона ще раз ножкою, я їй ставлю бубенчик і кажу, попробуй. Я їй попробував ніжкою так, раз, і вона стала. Все, смаколи. От вам і трюк. Для них це фізичні вправи. Для них це не якесь там насилля. За словами директорки Запорізького державного цирку Тамари Зубко, в закладі дотримуватимуться вимог, якщо ухвалять новий законопроєкт щодо заборони використання диких тварин у різних номерах. На думку жінки, без тварин заклад існувати не може. Так само вважає керівник програми «Цирк на льоду» Олександр Кабаков. Якщо прибрати всіх тварин з цирку, ну це вже не буде цирком. Це буде якийсь новий спектакль. По-друге, приймають такий закон, і з людьми, з глядачами ніхто не проводив бесіди, опитування якісь. Ніхто нічого не проводив. І про тварин також не подумали. Тварини, які виросли, які народжувалися в умовах зоопарків, ну, не в природі, я маю на увазі, не в природі народжувалися. Вони вже не є дикими. Як повідомив минулого року на своїй сторінці у Фейсбуці член зоозахисної ініціативи U-Animals Олександр Тодорчук, Мінкульт України припиняє придбання нових тварин та створює робочу групу для розробки плану їхнього виведення з державних цирків до 2021 року. За словами запорізької зоозахисниці Олесі Кулик, вона проти використання будь-яких тварин для розваги. Почати потрібно саме з наших цирків, які від України, так які фізично стоять багато десятків років у нас, і тварини там живуть у дуже тяжких умовах. І потім вже взятись за зоопарки, так, які там, де чіпають тварин завжди, і там, де є знущання у різний спосіб, наприклад, фото з тваринами. Ми виступаємо просто за те, щоб тварин не використовували для своїх якихось цілей. Ми маємо надію, що далі будуть і дельфінарії. 24 січня цьогоріч у Верховній Раді зареєстрований проєкт закону про внесення змін до подібного законодавчого акту щодо удосконалення захисту тварин від жорстокого поводження. Ввести пряму заборону на використання диких тварин запропоновано з 2023 року. Упродовж 2020-го державні цирки України мають припинити їхнє використання у своїх виставах, зазначив міністр культури, молоді та спорту України Володимир Бородянський. На сьогоднішній день законодавець передбачив ряд відповідальностей, як адміністративні, так і кримінальні, саме щодо жорстокого поводження з тваринами. На сьогоднішній день тільки є чіткі обмеження по 3 напрямках. Це звіринці пересувні, саме мова йде про пересувні, і зоопарки пересувні, а також обмеження використання дельфінарів, де немає природної морської води для дельфінів. Законопроєкт жодних, да, до його ухвалення, на опублікування, вступу в силу, жодних, да, там, якихось прав, обов'язків і наслідків не за собою не тягне. Є закон про жорстоке поводження з тваринами, він діючий, і от там всі ці обмеження потрібно виконувати і ним керуватися. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.